вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. В студії Соломія Струс. Далі коротко про головні події дня. Продовж 9 місяців тернополянин Вадим Явич сам подорожував Азією. Команда з Івано-Франківська перемогла у фіналі чемпіонату України з футболу серед дівочих команд до 16 років у першій лізі сезону. Кубок Бони 2018 стартував у Кременці. Тернополянин Вадим Явич повернувся з Азії, де подорожував протягом 9 місяців. За цей час хлопець відвідав 7 країн – Непал, Індію, Шрі-Ланку, Камбоджу, В'єтнам, Лаос і Таїланд. Під час мандрівки бачив священну корову, став оператором порнофільму, не піднявся на Еверест. Головне, за його словами, знайшов себе. Спілкувалася з мандрівником Богдана Сарабун. У свою подорож Вадим Явич вирушив ось таким 50-літровим рюкзаком. Хлопець каже, країни Азії обрав тому, що хотів поближче ознайомитися зі східною культурою. Першим пунктом став Непал. Я приїхав ввечері і я просто пробував зрозуміти, що тут взагалі відбувається, що тут, до чого, куди тут. Я приїхав, в мене там був якийсь мінімальний готельчик за кілька доларів заброньований. Я приїхав, там кімната вже обійшла цвіллю і все. І в мене там вікно відкривалося, воно як там в Азії часто є. Відразу в інший будинок входило, я сижу в тій такій темній кімнаті з тим світлом. Я не зовсім знаю, що робити, і треба піти щось поїсти. Я так... Тобто я просто вдягнувся, лишив речі і пішов, запхнув руки в кишені. Пробував зрозуміти, де я, що тут відбувається, як тут далі жити. В Непалі Вадим Явич хотів піднятися у гори, але, розповідає хлопець, йому це не вдалося. В Непалі я ходив в похід до базового табору Евересту, і мені не вдалося через проблеми зі здоров'ям цей похід завершити. Тобто це для мене така величезна була дуже невдача, я дуже важко сприйняв, тому що це, ну, я довго хотів, довго готувався, скажімо так, і, ну, через якусь таку, через те, що було не в моєму контролі, і я просто не зміг, і мені довелося повертатися назад. Найдовше хлопець подорожував Індією – 2 місяці. За цей час Вадим проїхав 5,5 тисяч кілометрів і відвідав 20 міст. Каже, найбільше в цій країні запам'ятався Тадж-Махал. При тому, що він такий відомий, розрекламований, і там можна очікувати, що ти прийдеш. І, ну, та що там, ну, буває таке, що ти там очікуєш, і воно очікуванням не відповідає, тому що вже такий от ореол прямо над тим місцем є. А тут насправді, при тому, що всі знають, всі розказують, як красиво, і все рівно там відкриваєш, ти заходиш через ті величезні ворота, і в тебе перехоплює подих. Найбільш екстремальною ситуацією, за словами Вадима Явича, була зйомка порнографії у Таїланді. Вже під кінець подорожі, коли я був в Таїланді, я вже так, те, що я казав, я був на місці, і от я так, було кілька таких ситуацій, ніби сходинок, де я міг відмовитися, де я міг повернути назад, сказати, ні, мені це не треба, але я так, іти з потоком, ну, нехай подивимося, що з того буде, І так дійшло до такого моменту, не вдаючись в деталі, що мені довелося стати оператором порноролику. Тому... Лише оператором? Так, лише оператором, так, лише оператором. Слава Богу, лише оператором. Впродовж 9 місяців хлопець подорожував сам. Каже, хотів не просто подивитися на Азію, але й знайти рівновагу у собі. Це, звичайно, безкінечний процес, але я вважаю, що те, за чим я поїхав, я знайшов. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, новини. Коли відновлять гаряче водопостачання у Тернополі, невідомо, повідомив начальник Тернопільміськтеплокомуненерго Андрій Чумак. За його словами, щоб погасити заборгованість за воду, потрібно 18 мільйонів гривень. Зазначу, 8 серпня Тернопільська міська рада виділила підприємству понад 11 мільйонів гривень. Це гроші, каже Андрій Чумак, ще не отримали. Інформація, коли включать гарячу воду, за його словами, може з'явитись 15 серпня. Тоді ми ще раз зателефонуємо у Тернопільміськтеплокомуненерго. 9 серпня Міністерство охорони здоров'я України прийняло пропозицію Всеукраїнської громадської організації «Рідкісні імунні захворювання про фінансування дорослих з первинним імунним дефіцитом». Про це нам сьогодні повідомила Ольга Меош, представник цієї організації і мама 18-літньої дівчини, яка хворіє. Листи в нас прийняли в МОЗ, зареєстрували, і зараз вони перебувають в заступника Міністерства охорони здоров'я Ольги Стефанишин на розгляді. Подаватися вони будуть в Міністерство фінансів десь в неділі, бо поки що Міністерство охорони здоров'я їх не опрацювало ще.
Зазначу, у доньки Ольги Меуш з Бучацького району при народженні діагностували первинний імунодефіцит. Це спадковий генетичний дефект імунної системи, який викликає підвищену сприйнятливість до різних інфекцій. До 18 років необхідну терапію вона отримувала безкоштовно. Усі витрати покривала держава. Після того, як дівчина досягла повноліття, безкоштовно лікуватися вона вже не може. До цього часу кошти на дорослі населення не виділялися, але ми добиваємося, щоб було центральне забезпечення замісною терапією. Тому що до цього часу держава скидала лікування таких дітей на місцеві бюджети. Але це є дуже проблематично, тому що не кожен місцевий бюджет може виділити кошти. В Тернопільській області на сьогодні 15 дітей з діагнозом первинний імунний дефіцит. Шестеро з них потребують замісної терапії. За словами Любові Дмитраш, доросле населення через відсутність державної програми не лікується. Оця проблема з дорослим населенням виникла буквально за останні роки. Через те, що коли дитяче населення не було забезпечене імуноглобулінами в повному обсязі, значить ці діти дуже часто не доживали до дорослого віку. Вони не переходили в дорослі пацієнти і проблеми не існувало. Ну, відносно, так скажемо. Але тепер, коли ми маємо можливість тих дітей адаптувати, і вони, по суті, ведуть здоровий спосіб життя, і вони мають здоров'я, вони переходять в доросле населення. Але терапія залишається і подальше, і вона повинна проводитися. Коли не проводиться ця терапія, виникають дуже серйозні проблеми з здоров'ям. І тому просто шкода нам нашої праці, праці батьків, праці тої дитини, бо ті діти адаптовані, вони знають, як себе поводити, вони знають, як жити з таким діагнозом. І коли вони виходять в доросле життя, це дуже великі ризики для них далі. Вони, по суті, не хочу так казати, але життя закінчується. Доцент Любов Волянська добре знає історію дівчини з рідкісною недугою. Каже, такі, як вона, нині входять у доросле життя без ліків. Зараз лікарі і пацієнти, пацієнтів з первинними імунодефіцитами, іншими, тому що їх на сьогоднішній день є дуже багато, ідентифіковано на сьогоднішній день 360 генів різних, і таких діток з іншими імунологічними проблемами, які потребують імунної терапії, є багато на Україні. І ось сьогодні вони об'єднуються, тому що їм завтра також може стати 18 років, і вони стануть перед цією проблемою свого життя і існування. Об'єднується в групу для того, щоб якось спонукати наших державних мужів до впровадження програми для дорослого населення, для цієї імунозамісної терапії. За словами Ольги Меуш, в Україні є 52 дорослих пацієнти, які потребують замісної терапії. Ми й надалі будемо стежити за цією темою. У фіналі чемпіонату України з футболу серед дівочих команд до 16 років у першій лізі сезону 2018 року виграла команда дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 з Івано-Франківська. Футболістки перемогли своїх суперників – збірну Херсонської області з рахунком 5-1. У синій формі – збірна Херсонської області, у біло-чорній – Івано-Франківці. Перший тайм завершився на користь Івано-Франківської команди 1-0. Після перерви дівчата з Івано-Франківщини подвоїли рахунок 2-0. Гравці херсонської збірної відіграли один м'яч, рахунок 2-1, і тричі пропустили. У підсумку фінальний поєдинок завершився на користь команди із Західної України 5-1. Гравці херсонської команди результатом задоволені. Друге місце дає їм можливість виступати у вищій лізі. Ми всі сили потратили на групу. Ми всі сили потратили на групу, а на фінал вже ледь-ледь. В нас ще й найсильніша група попалась. Було важко, але ми змогли. Ми дійшли до вишки. Ми дуже раді цьому. Thank you.
Можна було грати, але все-таки, мабуть, сказалася ця усталість за цей період. І франківська команда показала більш напористу гру. Але, я думаю, це добрий, як кажу, поєдинок, який оприділив переможця сьогоднішнього турніру чемпіонату України U16 серед дівочих команд. Франківчанки кажуть, перемогли завдяки хорошій командній грі. Сильні суперники, і вони добре грали, але не вистачило трохи до кінця. Було важко, але ми трималися до кінця, виграли, це дуже класно. Багато зроблено для того, щоб перемагати. Ми хороші провели збори, ми готувалися іменно під ці змагання. До того ж, ми тогорічні переможці вищої ліги цим роком. Так що нам треба доказувати в кожній грі, що ми кращі, що ми сильніші, що й зробили. У чемпіонаті друге місце у херсонської команди, а третю сходинку посіла львівська «Янтарочка», яка сьогодні перемогла збірну Тернопільської області. Команди, які вибороли у чемпіонаті перше, друге і третє місця, у жовтні місті Умань Черкаської області гратимуть у вищій лізі. Тарас Бурак, Юрій Багрій, новини. Сьогодні у Львові розпочали лікування 7-річного Максима з Тернополя, який був травмований від вибуху газу. Як розповів волонтер Богдан Кінді, стан хлопчика дещо погіршився після процедур. За його словами, у понеділок дитині мають зробити першу операцію з пересадки шкіри. Зазначу, Максим отримав опіки під час вибуху газу у Тернополі 17 липня. Вчора його з обласної лікарні перевели на лікування у Львів. Прийшла у Львові перша чистка, лікарі його оглянули. Після чистки впав Максимка гемоглобін, чуть стан погіршився. Ну, дякуючи волонтерам у Львові нашим друзям, побігали, познаходили потрібні лікарства і позаносили. Ну, там ще лишається в них по ходу дитяче харчування. Ну, це воно таке не дитяче харчування, а медичне дитяче харчування. Ну, таке специфічне, але нічого не там домовились, не мають їм доставити. На даний час він цілий день нічого не їв, сьогодні на вечір щось трішки сам їх. Завтра знову буде чистка, будуть ставити там клізми робити, знову чистка буде в дитини, знову перев'язки, підготовка до понеділка на пересадку на операції. Капають йому знову ж таки альбумін від того, що гемоглобін впав. У неділю, 12 серпня, у Козовій на центральній площі відбудеться фестиваль «Козафест». На святі проведуть парад кіз. Також на фестивалі діятиме містечко народних майстрів, де вони представлять свої вироби. Про це розповів організатор «Козафесту» Володимир Ярема. Основою нашого фестивалю, як завжди, буде, це є козина програма, яку готує дитячий театр «Дивосвіт». Під їхнім проводом буде проведено наш парад кіз. Цього року він буде проходити від скульптурки кози, яку ми відкрили минулого фестивалю, і буде проходити до цієї традиційної галявини, де ми вже познайомимося з нашими далі господарями кіз і будемо спілкуватися вже безпосередньо, будемо вибирати козу-красуню. Окрім параду кіз козиної програми, цього року ми хочемо встановити в Козові, як кожного року після Козафесту залишається для міста щось цікавеньке, хочемо встановити такий напис «Люблю Козову». Це не буде «I love Козову», це буде українськими буквами гарненьким «Я люблю Козову». Також плануємо цього року додатковий, та як елемент програми нашої, зробити такий ввечері вже відкритий кінотеатр для дітей, де буде показано гарні різні фільми, казочки, де головним героєм є коза. Ну і також стандартні наші фестивальні ярмарки, де ми робимо акцент більше на товарах власного виробництва, а також гарний концерт, заключним частином якого будуть концерт народного братства України Богдана Евташкова та гурту «Лос Колорадос». Thank you.
Сьогодні на Тернопільщині стало 4 пожежі. У Тернопільському районі загорівся легковий автомобіль. У Гусятинському районі горіло сміття та деревина. У Кременецькому – під навіс із соломою та в Озерній – стерня. Окрім цього, рятувальники 8 разів виїжджали в різні райони області, щоб вилучити з людських осель шершнів. Про це нам повідомила речник надзвичайників Ірина Крупа. Чотири команди беруть участь у 18-тих міжнародних літніх змаганнях санного спорту на санкороликах «Кубок Боне-2018». Загалом 74 учасники з Болгарії, Польщі та України. На відкритті змагань був Богдан Буденчук. Перед відкриттям змагань «Кубок Боне» учасники здійснюють тренувальні заїзди. Спортсмен зі Львова Мирослав Левкович перевіряє лижоролер і ділиться враженнями від траси. Це були офіційні тренувальні заїзди. Виступи по відчуттях нормально. У нас буде спочатку змагання особисті, а по закінченню наших змагань відбираються кращі спортсмени, які виступили на своїх змаганнях, і вони будуть виступати в командній гонці. Спортсмени шикуються на відкриття змагань «Кубок Боне». Петр П'єтшик приїхав на змагання з Польщі. У його команді 12 учасників. Дуже гарно тут. Дуже чудова організація. Все супер. Ми думаємо, що ми виграємо, але це тільки спорт. Важлива участь. 18-ті міжнародні змагання санного спорту на санкороликах «Кубок Боне 2018». Президент Федерації санного спорту України Андрій Малишик відкриває змагання «Кубок Боне». Вони змагаються в 5 вікових групах. Чоловіки, жінки, юніори, юніорки, юнаки група А – це 2001-2004 рік. Серед них це йде боротьба, відбираються кандидати в збірну команду України, яка буде виборювати ліцензію на 3-ті зимові юнацькі олімпійські ігри, які пройдуть у 2020 році в місті Лозанна, Швейцарія. Протяжність траси залежить від вікової групи відповідно до міжнародних правил. Чоловіки, жінки, юніори і юніорки змагаються на дистанції 700 метрів, юнаки групи А змагаються на дистанції 600 метрів і наймолодші учасники двох вікових груп змагаються на дистанції 500 метрів. Триватиме Кубок Боне 2 дні. В неділю оголосять переможців. Зазначу, започаткували Кубок Боне в 2001 році. З 2003-го ці змагання включили до єдиного календаря Міжнародної федерації санного спорту. Богдан Бондарчук, Оксана Галіяш. Новини. Це всі новини на сьогодні. З вами була Соломія Струс. Побачимось.